Має бути якась така гармонія в тому, що можуть футболісти, і те, що пропонує їм, який футбол пропонує грати Шовковський. Луческо мучив позиційним футболом, контролем, намаганням домінувати, створювати свої моменти, намаганням створювати якісь такі паровські футбольного інтелекту, але не зовсім це все виходило. І коли Динамо просто перейшло в матчі з Кривбасом, зігравши в більшості, вони 48% тільки м'яч контролювали, віддали м'яч Кривбасу за власним абсолютно свідомим бажанням. Це вже був такий хід, який запустив цілу систему і помилок в збої в грі в тактиці Кривбаса, який, напевно, десь не очікував такого зухвальства. І саме те, що допомогло Динамо розкрити найкращі якості. По суті, Динамо било Кривбас його ж зброєю, його швидкими флангами, контратаками.